вечора. Для вас працює інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталя Якобсон. Розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку традиційно про головне. Сьогодні в Миколаєві відбулись перші ігри героїв. На змагання до обласного центру з'їхались понад 70 пар спортсменів – учасників антитерористичної операції. Співробітники прокуратури в рамках слідчого експерименту відтворювали події нічної аварії, в результаті якої загинули четверо працівників дорожньої служби. У Миколаєві стартував п'ятий регіональний конкурс юних акваріумістів. Далі про ці та інші події детальніше. У Миколаєві відбулись перші ігри героїв. Цей проєкт об'єднав учасників антитерористичної операції, які отримали важкі поранення в зоні бойових дій. Ареною для змагань пара спортсменів, учасників АТО, став фізкультурно-оздоровчий комплекс Національного університету кораблебудування. Змагання анонсувались заздалегідь. Для Миколаєва, де дислокується чимало військових бойових частин, такий проєкт є актуальним. Долучити до активного життя військових, яких комісували за станом здоров'я – ось що мають на меті організатори ігри героїв. Причому і вони дивуються тій силі духу, яку демонструють учасники. Перед ребятами, по-перше, треба зняти шляпу за те, що ребята після того, що случилось з ними, не опустили руки, продовжили займатися, намагаються вести повноцінну життя і своїм приміром показують таким же ребятам, як вони, що життя на цьому не закінчується, те, що вони вистояли психологічно. Перші ігри героїв відбулись у травні в Києві, потім долучились інші міста. Загалом цей проєкт вже об'єднав 70 учасників. Юрій Дмитренко, один з них, пішов добровольцем. Його розвідгрупа допомагала товаришам, які потрапили в засідку. Юрій наступив на міну. Особисто для мене це надзвичайно велика і фізична реабілітація. Чому? Тому що після поранення функціональність організму втрачається, потрібно заново вчитися з протезом нові рухи, там починаються від ходьби і далі всі рухи, які там для звичайної людини буденні, там присідання і тому подібні, ці рухи вчиш ногою заново. Якби для мене це фізична реабілітація в першу чергу. А от Андрій Скороход – кадровий офіцер. Поранення отримав під Донецьком. Потрапив на проект і не шкодує. Стимул двигаться, развиваться, становиться на ноги. Вот. И в-третьих, это общение с людьми, расширение кругозора, то есть как бы насыщенная жизнь событиями. Миколаївські змагання організовані за ініціативою Миколаївської організації блоку Петра Порошенка спільно з громадською організацією «Оберіг». На відкриття прибув шанований київський гість – міністр оборони України Степан Полторак. Він нагородив миколаївських волонтерів, а також учасників проєкту пам'ятними відзнаками. Звучав нагороди, відчув, що сильну чоловічу руку. Руку, яка мені вдається, руку, за яку, коли тримаєшся, сам набираєшся сил. Подвиг і героїчні вчинки не тільки учасників проєкту «Ігри героїв» відзначив і очільник області. Я особисто від себе хочу подякувати моїм друзям, які підтримували, по-перше, вас, підтримують по сій день, рідних ваших, близьких. Хочу подякувати хлопцям, які зібралися сьогодні на ГТУ. І хочу подякувати особисто всім причетним до цієї великої події. Голова облдержадміністрації вручив подяки організаторам заходу, а також відомим активістам, серед яких Дмитро Ярош. Одіозний політик також відвідав Миколаївські ігри героїв. Учасники проєкту у показових виступах продемонстрували, якщо відсутня кінцівка і маєш протез, це ще не кінець активного життя. Виконуючи різноманітні вправи на тренажерах зі штангами та гирями, травмовані учасники бойових дій не залишили байдужими нікого. Їм аплодували стоячи. Глядачі так висловили своє захоплення і повагу до цих справжніх героїв. Я шокованим тим, що я зараз побачив. Люди, які видали саме дороге, що в них є, своє життя, продемонстрували те, що вони здатні перемагати не тільки на полі бою ворога, а біль, страждання і горе. Я рахую, що ці люди, які подолали все це, вони роблять величезну справу сьогодні. Символічне нагородження, адже в таких турнірах переможцем є кожен. Організатори сподіваються, що у проєкта велике майбутнє. У нас вже заплановане всеукраїнське соревнування між всіми членами учасниками проєкту «Ігри героїв» і не за горами міжнародне соревнування.
героїв у Миколаєві повинні стати пілотним проєктом, поштовхом до розробки глобальної програми з фізичної та соціальної реабілітації військовослужбовців, які отримали важкі поранення у зоні ТО. Крім того, вже почалось створення миколаївської команди. Олена Міщенко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. А вчора пізно ввечері співробітники прокуратури проводили слідчий експеримент, відтворювали події жахливого ДТП, яка сталася 15 вересня на проспекті Центральному і забрала життя 4 співробітників дорожньої служби. Для проведення слідчого експерименту підготували автомобіль БМВ такої самої моделі, як і той, що врізався в людей. Правоохоронці перекрили частину проспекту Центрального в точності, як це відбувалось в ніч на 15 вересня. Відтворення проводилось з урахуванням часу доби, коли сталася аварія, за матеріалами справи і показами свідків. Самого винуватця аварії на місці не було. Натомість участь у експерименті брала свідок аварії офіціант одного з нічних клубів Миколаєва, в якому тієї ночі, коли сталася аварія, проводив дозвілля звинувачений. В момент трагедії дівчина знаходилась поруч із підозрюваним на передньому сидінні БМВ. Яка була скорість? Можете сказати? За слідчим експериментом спостерігали активісти громадського руху «Сніжний патруль», які стежать за кожним судовим засіданням у справі і вимагають справедливого покарання для водія, який винен у смерті 4 людей. Вже були на предварительних засіданнях, посещали і непосередньо ми слідимо за цим процесом, тому що, я опять же повторюсь, хочемо, щоб справедливість була на стороні непосередньо закону. Нагадаємо, що 15 вересня цього року вранці близько 4:30 на проспекті Центральному в Миколаєві автомобіль марки БМВ їхав на величезній швидкості, врізався в бригаду дорожніх робітників, які наносили дорожню розмітку. В результаті ДТП 4 людей загинули на місці події. Водій БМВ з місця аварії втік і був затриманий через деякий час співробітниками поліції та за допомогою громадян. Ним виявився моряк далекого плавання Дмитро Кононенко. При проведенні наркологічної експертизи в крові у чоловіка виявили 1,68 проміли алкоголю. Пізніше суд застосував до затриманого водія запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. А в селі Новопетрівка Новоодеського району тривають сутички мисливців з місцевими жителями. На кого полювали в городах селян звіроловим та що взагалі коїться з мисливськими угіддями в районі – в сюжеті Катерини Лисюк. Конфлікт зчинився тиждень тому, коли компанія озброєних мисливців ходила селом та шукала дичину. Один з місцевих жителів зробив зауваження людям з рушницями, після чого сталася сутичка, в ході якої чоловіка ледь не застрелив один з мисливців. Після виходу в ефірі нашого каналу матеріалу про вищезгаданий конфлікт, мисливці висловили бажання розповісти на камеру своє бачення ситуації. Приїхали до єгеря, все офіційно, виписалися, взяли документи, все легально, все в нас було правильно, все виписались. Приїхали, оставили машину в охотничому хазяйстві і пішком передвигалися в сторону Себіно вдоль плавні. Проходили, з нами була одна собачка, ні, дві собаки було з нами. І коли проходили через їхній город, рядом, собака забігла на город. З цього буцімто і розпочався конфлікт. Після словесної перепалки, на яку збіглися люди, зав'язалася бійка. В драці мені зламали ружьо. Після цього я вже психанув, забрав ружьо, йшов, позвонив єгерю, вже непосередньо вже приїхав єгер, я кажу, мені сламали ружьо, що мені робити? Визвав охотник наш, я приїхав туди, почав розбиратися, почав з ними спілкуватися, з фасіями. Я почав у них питати, на якому основанні ви їх почали задержувати. От, чого ви не позвонили зразу єгерю, я приїхав би і все, ми б розібралися б нормально, не було б ні драки, нічого. Єгер показав журнал реєстрації, що все було легально. Мисливці інструктаж пройшли, дозвільні карти виписані. Ми поїхали до Новоодеського райвідділу поліції дізнатися, як просувається справа і чи просувається взагалі. По даному факту возбуджено уголовне діло по статті 129 частини 1 Уголовного кодексу України. Це погроза вбивством. В настоящее время установлены лица, которые производили выстрелы, проводится дальнейшее расследование. Материалы будут в любом случае направлены в суд,
суд уже даст квалификацию данного преступления. Причиною подібного конфлікту є те, що з 2012 року товариство з обмеженою відповідальністю «Спортивно-мисливське господарство «Буг» є власником тисячі гектарів лісових угідь поблизу Новопетрівки. Але де саме ці землі, ані сам єгер, ані місцеві жителі точно не знають. Ми робили запити відповідні в управління лісового господарства, але реальні межі господарства ми не знаємо. Тобто, яким чином проводяться полювання, де вони повинні проводитись, не місцеві жителі, не ми як громадськість, не районні депутати, обласні ради, інформації такої не маємо. Наші угіддя є побережжя СМГ, побережжя Буга. О. Тобто не в лісі, а... Ліс теж нашій, на нашій охотугоді. Да. Скільки загалом площа угіддя? Ну, я вам не скажу чесно, не можу відповідати на даний момент цього. Це приблизно? Ну, не скажу, не знаю я. В єгері карти закріплених за ним територій також не виявилося. Тобто жодна людина, окрім, мабуть, керівництва спортивно-мисливського господарства «Буг», не знає кордонів їхнього угіддя в селі Новопетрівка. Тому, допоки це не стане публічною інформацією, мисливці надалі ходитимуть з рушницями на звіра, де заманеться. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. До інших тем та подій вже завтра. Працівники соціальної сфери відзначатимуть своє професійне свято, а напередодні в міському палаці культури та урочистих подій відбувся святковий концерт, там були й наші журналісти. На Миколаївщині в системі соціального захисту працює понад 4 тисячі людей. На цьому святі – ті, хто безпосередньо працює з сім'ями, дітьми та молоддю. Їх об'єднує одна мета – допомагати тим, хто цього потребує. Мы пришли сегодня поздравить работников социальной сферы, потому что, ну, мягко говоря, тяжелая работа. С них, как говорится, все начинается. Они делают колоссальную работу. Я хотел бы их всех поздравить, пользуясь случаем. Пожелать им крепкого здоровья, выдержки и терпения. Гостей нагороджували почесними грамотами та подяками за їх сумлінну та нелегку працю. Дорогі друзі, ну, знаєте, я в першу чергу хочу від всіх чотирьох председателів поздравить нашу команду городской социальной сферы. То, что вы делаете, то, что вы будете делать, знаете, низкий вам поклон. Захід відбувся у неформальній обстановці. Учасники свята ділилися своїми досягненнями та розповідали, як починався їх трудовий шлях. Когда я приходил на эту работу, безусловно, виделось это с одной стороны, фактически оно все с другой, по-другому было. Например, в этом году, когда мы реализовали оздоровительную кампанию, это была самая большая в истории города кампания, в 3,5 раза мы выросли от количества, и мне запомнилось, что каждый мой день начинался, ну, с общения там, с 20-30 разными людьми, с разными их личными ситуациями, и необходимо было им объяснить, насколько мы можем быть полезными для них. Сегодня праздник, сегодня так мало у нас... таких дней, в которые мы можем собраться все вместе, поздравить друг друга, провести хотя бы какое-то время все вместе пообщавшись, просто пообщавшись, не о работе, вот, а просто по-дружески. Для винуватців свята підготували концертну програму за участі різноманітних творчих колективів міста. Катерина Лисюк, Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському палаці творчості учнів підбили підсумки 15-го всеукраїнського турніру юних біологів. Понад 150 школярів з різних куточків України протягом 6 днів відчайдушно змагалися за звання кращої команди. Український турнір юних біологів – це командні змагання серед учнів 9-х, 10-х та 11-х класів. Миколаїв вперше приймає школярів-біологів з усієї України. Цьогоріч турнір відбувся на базі Миколаївської загальноосвітньої санаторної школи-інтернату номер 7. Протягом 6 днів вони брали участь в змаганнях, тобто проходили такі навчальні бої, коли діти розв'язували задачі, захищали свої потім виступи, проводили рецензування, їх оцінювала. Ви знаєте, дуже заможна, розумна журі, у нас тут і доктори наук, які з'їхалися з усієї України, кандидати. За перемогу в турнірі змагалися 26 команд, до яких увійшли знавці біології. За умовами конкурсу в кожній команді було не більше 5 гравців. Такого роду конкурс – це безумовно вимір самого себе, це вимір того шляху, траєкторії, особистісної траєкторії розвитку. Кожен для себе визначає, хто він сьогодні є, ким він може бути завтра. Це
Церемонію нагородження розбавили художніми номерами миколаївських танцювальних колективів. Тож, підбивши підсумки, журі визначилось з командою-переможцем. Переможець – команда з Харкова під назвою «Дирижабль». Насправді команда з великою історією, яка їздить на турніри давно. І починали з іншою назвою. Вони вже, мабуть, років 10 їздять на турніри. Ну, маючи такий досвід, то я думаю, що все, дійсно все правильно. Ми виграли, ми зайняли перше місце. Благодаря чому? Ну, наверное, благодаря удаче, безусловно, без нее никак. Возможно, благодаря тому, что мы, наша команда фактически уже сыграна, мы играем второй год в одном и том же составе, ну, изменился только один человек. Ну, и, в принципе, то есть опыт, ну, и, как я уже говорил, то есть удача, нам везло, не всегда, конечно, но мы старались. Також в біологічному турнірі брали участь і новачки. Я дуже дякую всім, хто брав участь в турнірі. Це, ну, це незабутнє враження. І, ну, наша область перший раз бере участь в турнірі. І мені дуже сподобалося, ми зайняли третє місце. І дуже пізнально було. Інші учасники, які виявилися трішки слабкішими, мають намір брати участь у турнірі юних біологів наступного року. І вже знають, що саме необхідно для перемоги. Я для себе засвоїв те, що не потрібно зупинятися лише на певному якомусь досягненні результату, треба йти, доки ти можеш йти, поки вже просто не так, щоб якби я до цього досяг все, на цьому можна зупинитися. Треба йти, поки можеш ще краще щось зробити, потрібно йти до кращого. Тож, наразі школяри з нетерпінням чекають на наступний 16-й турнір юних біологів. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. А ми продовжуємо цикл сюжетів «Польща» в складі Євросоюзу, який започаткували нещодавно. Як дбають про довкілля в сусідній країні? Чому для польського бізнесу важливіші не прибутки, а якість життя? Дивіться в сюжеті Тетяни Бакоцької. На престижному міжнародному ярмарку «Pol Ecosystem» нагороджують за кращі товари, що сприяють захисту довкілля. Цього року найвищу відзнаку – золоту медаль за інноваційне обладнання – здобула компанія «Екотон». Її власником є харків'янин Петро Трунов. У 2012 року пан Петр купив фірму в Польщі, яка називається «Продеко Еук». Еук – то місто в Армінно-Мазурському воєводстві. Польський ринок – то слов'янський ринок, бо ми всі слов'яни. І скажу так відверто, поляки дуже добре ставляться до українців. Ми продаємо свою продукцію в цілому світі. 25 років українська фірма «Екотон» виготовляє якісне устаткування – аераційні системи для біологічного очищення стічних вод. Аерація – це процес, який підтримує життєдіяльність біологічних організмів, що з'їдають та переокислюють мертву органіку. У результаті отримують технічну воду та органічне добриво. Такий бізнес у Польщі є дуже прибутковим. Звичайно, тут інші правила гри. І ті правила гри, вони дуже ясні і дуже прозорі, бо є тендер, прописані умови тендера, і ти повинен їх виповнити. І якщо ти їх виповнив, якщо ти зложив добру оферту, ти отримуєш замовлення. У Польщі не стоїть питання, що важливіше – прибутки чи довкілля. За порушення екологічного законодавства доводиться дорого платити. Фірмам вигідно не порушувати екологічне законодавство, бо в такому випадку кількість бажаючих купити їхню продукцію збільшується. У Польщі діють закони, а отже і ефективна система покарання за забруднення довкілля. Але перед тим, як забороняти щось, треба організувати можливість, як реалізувати цю заборону, тому що самою забороною прогресу не здобудеш. Ідея зобов'язати бізнес-середовище підвищити гарантії щодо недопущення екологічної шкоди є новою для українських реалій. Але саме цей принцип є основою екологічної політики Євросоюзу. Важливо поширювати досвід, змінювати світогляд і бачити, як члени Євросоюзу об'єднуються у питаннях правових зобов'язань. І Україна також має їх запроваджувати, адже підписала угоду про асоціацію з ЄС. У цій угоді є чимало природоохоронних директив, що спрямовані покращити якість життя українцям. І Єврокомісія в контексті цієї угоди намагається підтримати Україну, зокрема в питаннях захисту довкілля. Прогрес бачимо в тому, що Верховна Рада нещодавно ухвалила законопроект
про оцінку впливу на довкілля, який входить до так званого пакету євроінтеграційних законів. Цей стратегічний документ розробляли майже рік з урахуванням директив ЄС і європейського досвіду. Втім, 31 жовтня президент України Петро Порошенко наклав вето на законопроект про оцінку впливу на довкілля. Ветований закон був покликаний запровадити в Україні процедуру оцінки впливу певних видів господарської діяльності, які можуть мати вплив на довкілля. Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, Оксана Євпак, Валерій Фетисов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Миколаївській гімназії номер 4 стартував 5-й регіональний конкурс юних акваріумістів. За перемогу змагалися 24 команди із 3 регіонів України. Організатори конкурсу – обласний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді, Федерація дитячої акваріумістики міста Миколаєва. Ідейний натхненник та головний куратор заходу Олена Дьоміна. Саме вона 5 років тому започаткувала конкурс, який щороку збирає все більше учасників. Вирішили, що дітям треба. Що це дуже необхідно, їм дуже цікаво. Ви самі, напевно, бачили, як вони раділи сьогодні на святі. І це вже дійсно 5-те свято таке. В цьому році приймають 24 команди з Миколаєва, Одеси, Херсона і Миколаївської області, Первомайськ, Вознесенськ, Нова Одеса і, звичайно, учні міста Миколаєва. У конкурсі беруть участь як досвідчені школярі-акваріумісти, так і новачки. Яна Буяновська раніше ніколи не цікавилась підводним світом, але завдяки конкурсу здобула знання, які сприяли появі у дівчини акваріуму. Треба спочатку придумати план, як посадити рослини і які риби, щоб вони вместе могли вживатися. Еще надо правильный корм, чтобы они тоже не заболели, и надо правильная температура для каждой рыбы. А ось Костянтину Компаніцю всі тонкощі аквадизайну давно відомі. Хлопець 4-й рік поспіль бере участь у конкурсі. Завдяки цьому отримав акваріум в подарунок. У мене акваріум на 200 літрів. Я позапрошлом году участвував в конкурсі, я виграв його. Я не пам'ятаю, там конкурс какой-то приходив, я виграв на 200 літрів акваріум. То, да, у меня композиция там стоит как в стиле вагуми, и я его каждую неделю обслуживаю. Дмитро Шаповаленко закінчив 4-ту гімназію 2 роки тому, коли навчався у закладі, щороку брав участь у конкурсі акваріумістів. Сьогодні він тут із друзями в якості глядача. Сьогодні я в ролі зрителя прийшов посетити, поболіти за наших, як говориться, підтримати. Конкурс має 2 етапи. Перший – теоретичний. Ті, хто набирають найбільшу кількість балів в ньому, отримують право перейти до практики. Після того, як акваріумні інсталяції команд будуть готові, їх оцінюватиме компетентне журі, до складу якого входять досвідчені акваріумісти. Серед вимог конкурсу акваріум має дарувати естетичну насолоду. Композицію слід виконувати з живими природними матеріалами. На переможців чекають призи, акваріумні комплекти. Тобто діти отримують змогу почати в себе в своїй школі акваріумну галерею, як у нас. Участь у регіональному конкурсі дає можливість поїхати на всеукраїнський конкурс аквадизайну, який через тиждень відбудеться в столиці України. Для учасників з Миколаєва ця поїздка стала можливою завдяки підтримці меценатів. Це вже проходить вже не один рік. И уже есть свои серьезные команды, которые, скажем так, достойно могут представить город Миколаїв уже на всеукраинской такой выставке. З огляду на те, що все більше школярів виявляють бажання взяти участь у конкурсі акваріумістів, організатори проведуть 2-й тур змагань у грудні на День Святого Миколая. Відвідати ж цю виставку можна буде ще завтра протягом дня у гімназії номер 4. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відкрилась виставка картин видатних митців, які пішли з життя. Протягом місяця їх роботи експонуватимуться у Миколаївському будинку художника. На виставці представлені 49 полотен 20 митців. Усі вони за життя входили до Національної спілки художників України. Це заслужені діячі мистецтв. На полотнах імена таких авторів, як Андрій Антонюк, Михайло Реснянський, Володимир Ольшанський, Анатолій Завгородній та інші. Ми хотіли просто лишній раз напомнити о художниках, об их судьбах. У каждого разное. Но я же говорил уже, что всех объединяет это любовь к искусству, без которой
без которого они не могут жить. Вот поэтому мы сделали выставку памяти. Кожна з картин по-своєму цікава, адже це окремий світ і окрема історія з реального життя. Уся гамма емоцій, почуттів автора відображається на полотні. Не став винятком і портрет жінки в блакитній сукні. З особливою ніжністю і любов'ю зобразив свою кохану Володимир Ольшанський. Було щастя, що я побачила, що він поймав. Поймал меня, поймал именно то выражение, что мне хотелось. Его живопись стала такая яркая, красочная. И в музее он давал когда интервью, он сказал, и больше всего на свете я люблю писать женщин, цветы и детей. Мистецтво вічне. Саме ці слова стали одночасною назвою і гаслом виставки. Я очень надеюсь, что та школа, та старая школа, которая вот, зародилась при тех художниках, которых сегодня знаменитые картины, которых сегодня мы видим, она сохранится в их учениках и будет передаваться. И, как я сегодня сказал, что люди уходят, и когда-то и нас не станет, а искусство вечно. Виставка експонуватиметься протягом місяця в будинку художника. Олена Спірюгова, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївська жіноча гандбольна команда «Реал» зійшлася у протистоянні з київським спортивним клубом «Спартак». Матч Суперліги чемпіонату України серед жінок відбувся в Миколаївському фізкультурно-оздоровчому комплексі на Намиві. Перший тур четвертого кола чемпіонату розпочався для миколаївської гандбольної команди «Реал» з непростої гри. Тренерський склад нашої команди дещо хвилювався перед матчем з оновленою київською командою. Со «Спартаком» мы играли в прошлом году только. В этом году мы сейчас еще не играли. Это у нас первая игра в этом сезоне, поэтому мы как бы друг друга щупаем, потому что они полностью обмолодились. У них с прошлого года два человека. Сейчас у нас играют 6 игроков «Сли», это 2000 год, и 3 игрока это после 11 класса. То есть из той команды, которая играла в прошлом сезоне, осталось всего 2 игрока. Самая главная задача – это борьба. Это показывание характера, что не в зависимости от того, в каком состоянии команда, они должны играть, бороться и смотреть в будущее. Тож в запеклій боротьбі миколаївській команді все-таки вдалося вирвати перемогу у киянок. Матч закінчився з рахунком 28-25 на користь господарів поля. У нас дуже перспективна молодь. У нас найстарші гравці 23 роки, що для цього виду спорту це, ну, як молодь вважається. Вот. Їх всього там 2 чоловіка, все остальне у нас моложе. Тобто 18-19 років – це, вважайте, молодіжна юніорська збірна України. Тобто у нас багато гравців попадають в ці збірні, тому ми ростемо. Наступну гру гандбольний клуб «Реал» Миколаїв проведе на виїзді з командою «Економ-університет» в місті Тернопіль. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які хотіли вам сьогодні розповісти. Завтра рівно о 19:00 не пропустіть підсумковий інформаційно-аналітичний щотижневий «Крапки над І». А я бажаю вам вдалого продовження цих вихідних та лише позитивних особисто вам звісток. До зустрічі!